Новонароджених дітей з Хмельниччини в обласну дитячу лікарню мобільна бригада доставляє спеціалізованим реанімаційним автомобілем. В місцевому пологовому, де народилась дитина з патологією, стабілізують її стан, аби доставити до обласного центру, розповідає дитячий лікар-анестезіолог бригади Олена Коц. У нас є сучасне обладнання, яке складається з транспортного кювезу, транспортного апарату ШВЛ, інфузоматів. Також ми маємо в своїй наявності слідкуючу апаратуру моніторингову, яка дає нам можливість визначати постійно сатурацію, ЧСС, тиски, контролювати, також підігрів для розчинів. Лікарка говорить, бригада працює цілодобово. Дитину з патологією потрібно встигнути стабілізувати і транспортувати у відділення в перші 6 годин життя. Анна Корбійчук зі Славутит народжувала свого сина Антона в Нетішині. Каже, в дитини протягом доби після народження погіршились аналізи крові. І хлопчика відразу транспортували до Хмельницького, поки вона залишалась в лікарні. Вчора мене виписали, я приїхала сюди і зараз знаходжуся поряд з дитиною в реанімаційному відділенні. Що можу сказати? Чесно, очікувала гіршого, набагато, чесно. Кажу, перший раз тут, а слава Богу, надіюся, останній. Була цілу ніч майже, тому що дитина хотіла маму. В час ночі я йшла, в 5 вже прийшли за мною. Дівчата всі не присідаючи. Зараз жінка перебуває у відділенні інтенсивного догляду на 2-му поверсі лікарні. У відділенні зараз перебуває 2 хлопчики і 3 дівчинки, розповідає старша медична сестра Алла Муц. Медсестри, за її словами, окрім медичних маніпуляцій, мають виконувати ще й обов'язки матері – годувати, пеленати та заспокоювати новонароджену дитину. Виконують всі назначення лікарів, які є. Внутрівенні капання, постановка внутрівенних катетерів, постановка підключичних катетерів. Найменша дитина, яка лікувалась у відділенні, важила 3 кілограми, розповідає завідувач Іван Васьків. За його словами, відділення оснащене спеціальними апаратами штучної вентиляції легень для новонароджених та загального моніторингу організму. У кожному з апаратів є можливість вентиляції для дітей від 400-500 грамів, тобто для глибоко недоношених. Крім цього, є режим високочастотної осциляторної штучної вентиляції, яка застосовується тоді, коли звичайна традиційна ШВЛ вже не допомагає. Іван Васьків говорить, після лікування діти з матерями будуть переведені у відділення постінтенсивної терапії. Далі будуть виписані. Директорка обласної дитячої лікарні Лілія Брухнова каже, на ремонт відділення для новонароджених та закупівлю необхідної апаратури витратили 8,7 мільйонів гривень з обласного бюджету. Такий пакет народжених в складних неонатальних умовах у нас в області має 5 закладів. Раніше, в 2021 році, 4 заклади було. Це 3 перинатальних центри і Хмельницька міська дитяча лікарня. Лілія Брухнова каже, зараз у відділенні може лікувати 6 новонароджених. На кожного Національна служба здоров'я України виділяє від 119 тисяч гривень. Вже в новому лікувально-діагностичному корпусі лікарні, який ще будується, кількість місць планують збільшити вдвічі. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.